Квадроцикл. Я впевнений, багатьом з вас подобається такий вид дозвілля. Проте як дістатися місця відпочинку? Сьогодні я постараюсь відповісти вам на це питання. Вітаю! Причіп А02515 Skiff Quadro від Pragmatec. Давайте спочатку окреслимо основні вимоги до перевезення такого типу транспорту. Зручність. Ви з легкістю повинні провести завантаження, фіксацію та розвантаження. Безпека, як для водія, так і для інших учасників дорожнього руху. Збереженість вантажу. Власник має бути впевненим, що навіть у самих непередбачених ситуаціях його квадроцикл залишиться цілим та неушкодженим. Тепер розглянемо сам причіп. Дана модель із знімними заїзними трапами. Також є аналогічна конфігурація, тільки з перекидною платформою. Тобто для заїзду квадроцикла не використовуються трапи, а за допомогою газових пружин та системи кріплень перехиляється вся платформа. Повна маса причепа становить 750 кг, вага конструкції – 230 кг, а габарити монтажної платформи – 250 на 150 см. Рама, дишло та настил причепа виготовлені методом гнуття оцинкованого листового металу. Взагалі цинкування є одним з найнадійніших перевірених методів антикорозійного захисту. Інші комплектуючі в складі конструкції також оцинковані. Всі елементи конструкції з'єднані між собою за допомогою болтових з'єднань. Це забезпечує високий рівень ремонтопридатності. У випадку пошкодження ви можете легко замінити практично будь-яку деталь причепа без пошкодження антизахисного цинкового покриття. Тепер давайте пройдемось по конкретних елементах конструкції. Дишло. Як я вже зазначав, дишло виготовлене методом гнуття з оцинкованого листового металу і має цеподібний профіль, що дозволяє виграти у вазі і при цьому не програти в міцності. На дишлі маємо якісний європейський щіпний пристрій, страховочний ланцюг на випадок від'єднання причепа при русі від автомобіля, опорне маневрове колесо для легкої посадки та зняття сваркопу. На дишлі встановлена спеціальна перемичка для розміщення запасного колеса. Саме дишло, як говорилось раніше, приєднано до рами за допомогою болтових з'єднань. Ви можете легко його зняти в залежності від потреби. Наприклад, для економії місця в гаражі, де буде стояти причіп. Переходимо до платформи. Вона вкрита оцинкованим металічним листом з круглою перфорацією. Кругла форма отворів дозволяє зручно із будь-якого положення зачепити гаки стяжних ременів для надійної фіксації квадроцикла. Надійній фіксації також сприяє і спеціальна випукла форма країв отворів, яка забезпечує високий рівень протиковзності і додаткову міцність монтажної платформи при зменшенні вазі. Є конфігурація причепа також з овальними отворами. На передній балці розміщена такелажна петля для додаткових можливостей при фіксації вантажу. По краях настилу для зручного завантаження та розвантаження дана страховочна відбуртовка. Для швидкого та зручного доступу до квадроциклу з боків платформи спереду та позаду від колеса є допоміжні сходинки. Ходова частина представлена агресорною вісю навантаженням 900 кг з чавунними маточинами Alco. Колеса R13 з кріпленням 98/4. Амортизація представлена чотирихлистовою плаваючою ресорою та амортизатором двосторонньої дії. Від бруду з коліс причіп та вантаж захищені пластиковими крилами Alco з підвищеним показником еластичності, який забезпечує повернення крила до початкової форми у випадку натискання чи зачеплення. В задній частині розташовані дві опорні стійки для фіксації причепа у горизонтальному положенні при завантаженні та розвантаженні. На задній балці розташований номерний знак та ліхтарі для його підсвітки. Комплексні ліхтарі розміщені ззовні вантажної платформи, що дає причіпу доволі ексклюзивний і естетичний зовнішній вигляд. Світлотехніка використана, як завжди, якісна європейська, на лампах розжарювання. Проводка без стиків, захищена гофрою. Заїзд квадроцикла забезпечується двома заїзними трапами довжиною 1 м 30 см. При транспортуванні вони розміщаються між настилами та надійно фіксуються за допомогою воротків. Отже, як бачите, в даному причепі враховані всі технічні рішення, які забезпечать і безпеку руху, і зручність завантаження та розвантаження, і збереженість вашого квадроцикла.